І так, друзі, ми з вами підступаємо до теми співзалежності. Я вам казала, що ця тема буде поділена на декілька відео, для того, щоб трошки вам полегшити можливість прийняття інформації, для того, щоб ви могли в своєму темпі це дивитися. Об'єм інформації дійсно досить великий, для того, щоб все класно це засвоювалося, я вирішила ці відео розділити на декілька частин. Я би хотіла тут теж зауважити, що якщо ми говоримо про наше дитинство, якщо ми говоримо про наших батьків, якщо я вас питаюся, як там було, як ви себе почували, що там відбувалося, це не для того, щоб їх звинуватити. Ми не шукаємо винних, ми не стараємося наших батьків звинуватити в чомусь, ми не маємо на меті прийти до них і сказати їм, ось ти зі мною поводив, чи поводилася ось так, поводься зі мною інакше. Це не про це. Тому що якщо ми починаємо шукати винних, якщо ми починаємо звинувачувати усіх навколо, ми лишаємо себе можливості це змінити. Ми лишаємо себе можливості впливати на наше власне життя, якщо ми очікуємо, що хтось нам його покращить. Тому нашим завданням тут не є пошук винних. Ця інформація стосовно вашого дитинства, вона потрібна вам для того, щоб ви могли зрозуміти потреби своєї внутрішньої дитини. Та, і стати самим для себе, зростити в собі внутрішнього дорослого, який цією внутрішньою дитиною міг би опікуватися, та, міг би їй дати те, що батьки не дали. Окей. Я хочу почати цю тему співзалежності, і не дивуйтесь, якщо ви знайдете в цьому себе. Тому що я знаю дуже і дуже велику кількість прикладів, де стосунки для людей є найважливішою цінністю у житті. Так. Співзалежність – це дуже обширна, велика тема і досить популярна штука. Це про людей, які усе своє життя і усі свої зусилля витрачають на будування стосунок. Це про людей, які не можуть бути самі, які не виносять своєї самотності, які не впевнені в тому, що вони можуть справитися самі, без допомоги іншого. І у цих людей є така ідея, що зараз я зустріну якусь людину, яка про мене попіклується, яка візьме за мене відповідальність, яка зможе мене фінансово забезпечити. Тут я говорю про жінок, які мають на меті вийти заміж за чоловіка, який буде їх фінансово забезпечувати. Це інфантильна позиція. Коли я очікую, що хтось буде більш дорослим за мене і візьме відповідальність за мій добробут. І в такому випадку ми шукаємо не партнера, ми шукаємо маму або тата в цій людині. Це треба розуміти. І співзалежні люди досить таки страждають в цьому стосунку, тому що навіть отримуючи це все, вони не можуть розслабитися. Чи ви десь тут вже можете зрозуміти, що у вас є схожі характеристики? Як формується співзалежність? Співзалежність формується у відповідь на якесь насилля в сім'ї, на приниження, на побої, на фрустрацію, яку викликають батьки, коли вони не дають достатньо уваги дитині, коли вони непередбачувані, коли вони амбівалентні, коли вони хаотичні, коли вони сьогодні роблять одне, а завтра інше, коли наші батьки самі залежні від якихось речовин, коли батьки постійно десь у відрядженнях, і вони сьогодні є, а завтра їх вже немає. Тоді у дитини формується тривожний тип прив'язаності.
дитина взагалі не впевнена, чи вона є любимою і потрібною. Пам'ятаєте, в першому відео ми говорили, що бути прийнятим і любимим – це наша найбільша дитяча потреба. Та? І ця дитина, яка не розуміє, в неї немає розуміння, відчуття того, що я любима, я прийнята, я бажана, батьки мене люблять, батьки мене приймають, батьки хочуть зі мною бути. Якщо у дитини цього розуміння немає, вона постійно боїться батьків втратити. Їй постійно приходиться адаптовуватися. І так якби відчувати цю зміну емоційного фону батьків для того, щоб там якось раптом та не стати їм на дорозі. І дорослі діти алкоголіків, вони володіють дуже сильною емпатією. Але ця емпатія – це якраз про те, що мені в дитинстві доводилося бути дуже чуйним, щоб не викликати на себе злість батьків, та, якщо вони раптом там не в гуморі. Мені там, я знаю, що люди, вони навіть по тому, по кроках можуть зрозуміти, чи там батько йде тверезий, чи п'яний. По кроках, розумієте? Тобто, тотальна чуйність до того, щоб раптом не зробити щось не так. І згідно з цим у дітей формується хибне уявлення про стосунок. Для дітей дорослий – це все, це життя. Тому що дитина без дорослого не вижила. Та? Ми діти – ми не можемо себе забезпечити, ми не можемо собі здобути гроші, ми не можемо здобути їжу, ми повністю залежимо від цього значимого дорослого. Ми помремо з голоду. І через цей страх бути покинутим і гіпотетичний страх майбутньої смерті, якщо раптом цього дорослого не буде, коли він буде мені потрібний, ми за нього хапаємося, ми за нього тримаємося. Нам треба в будь-який спосіб зробити так, щоб він з нами лишився. Та? І потім, коли ми дорослішаємо, в нас цей страх не зникає. В нас цей страх не зникає. І в нас далі є страх покинутості. Це один з наших базових страхів. Страх бути покинутим значимим дорослим. Тобто ми виростаємо, і чисто теоретично ми вже є самі для себе достатньо дорослими для того, щоб себе забезпечити, для того, щоб про себе подбати, для того, щоб купити собі їсти, для того, щоб заробити гроші, для того, щоб бути самим для себе дорослим. Та? Коли ми виростаємо, ми для себе є найбільш дорослими. Але у співзалежних особистостей немає цього поняття. Їхнє «я», їхня особистість є настільки несформованою, що їм потрібен хтось інший, хтось більш дорослий, хто про них подбає, хтось більш дорослий, хто буде для них прикладом, хто скаже їм, як робити, як в цьому світі жити і як взагалі в цьому світі вижити, тому що вони внутрішньо не відчувають в собі ані сили, ані опори, ані знання, ані розуміння, як в цьому світі дати собі раду. І вони не усвідомлюють, що вони для себе самі вже можуть бути цим, власне, дорослим. Ці люди співзалежні, вони повністю присвячують себе стосунку. Але мало того, що вони посвячують себе в цьому стосунку, вони вимагають такого самого відношення до себе. І в співзалежних стосунках утворюється таке злиття. Та? Тобто з двох утворюється одне. І ця співзалежна особистість, вона втрачає повністю свою ідентичність, свою автономність. Я стаю повністю залежним від другої людини. Я стаю повністю мій настрій, моя мотивація, моє бажання жити повністю залежить від цієї другої людини. І коли ми в близькому контакті, якщо ця людина дає мені багато часу, вона зі мною проводить час, вона зі мною займається разом якимись домашніми справами, я бачу і наведу, мені спокійно. Та? Я у цієї людини на першому місці, все класно. І на початку стосунків дійсно так може бути.
Але потім ця друга людина, вона починає віддалятися, в неї з'являються якісь свої справи, друзі, хобі, інтереси, робота. І співзалежна людина, вона відчуває, що я вже не на першому місці. Починається дуже багато тривоги. Цей об'єкт, він віддаляється, а значить він може мене покинути. А значить я вже не потрібен, не потрібна. І починається дуже багато тривоги. Зрозуміти, що співзалежні люди, вони в принципі практично в стосунку не розслабляються. Та? В них постійно є фонове відчуття тривоги, ревності, постійні сумніви в собі, постійне бажання догодити партнеру, постійне бажання зробити якнайкраще, бути зручними, комфортними. Вони уникають будь-які скандалі, вони виконують усі прохання, вони готують, прибирають, обдарюють якимись подарунками. Цієї уваги часом є занадто багато. І вони цю іншу людину, цього свого партнера, якого вони вибрали, вони цим його намагаються біля себе утримати. Співзалежні люди, вони хочуть цієї любові, але вони хочуть цієї любові в спосіб, який потрібен їм. І дуже важко це зрозуміти, але та любов, ця фантазія про цю любов, яка є в голові співзалежних людей, вона не співвідноситься з цією реальністю, яка є насправді. І ми бачимо цю таку трагічну любов в казках, в фільмах драматичних чи романтичних, в літературі, в книжках. І нам показують ці відносини, де ми безумовно так сильно любимо один одного, так романтизовано і ідеалістично, коли один жертвує собою заради іншого, коли ми то сваримося, то миримося, і ми на цих всіх качелях гойдаємося вдвох. І для співзалежної особистості це часто є зразком цієї любові. Натомість для другої людини, для партнера, якщо він не з такої патологічної родини, якщо в нього є нормальна прив'язаність, безпечна прив'язаність, йому стільки не треба. І то, що для співзалежного може бути любов, холодністю для партнера може бути звичайним проявом любові. Тобто інтенсивність переживань у співзалежної людини і людини з нормальним типом прив'язаності, вона різна. І у людей зі співзалежним вона така гіпертрофована, вона занадто. І тому ці люди, вони часто в стосунку розчаровуються в своєму партнері. Він став до мене холодним. Він від мене віддаляється, він більше часу проводить з друзями, він весь в своїй роботі, а я не знаю, що з собою робити, він так мало мені приділяє часу, він займається своїми справами, він живе своє життя, ми більше не цікаві один одному. І тоді ці люди покидають партнера, розчаровуються в ньому і шукають іншого, кращого. На початку все дуже класно, тому що закоханість дає нам цю залежність один від одного, але потім наступний партнер, якщо в нього теж є нормальна прив'язаність, він теж почне віддалятися, тому що на першому місці в кожного є, тобто ми самі для себе є на першому місці. Якщо людина вибирає на перше місце, ставить когось іншого, тут вже пахне такою, власне, співзалежністю. І, на жаль, дуже часто співзалежні особистості вибирають собі в партнера контрзалежного або нарцистичного партнера, який буде холодним і відштовхуючим. І їм прийдеться весь час повторювати свій дитячий сценарій, заслуговувати любов, робити все для того, щоб тебе любили, мене будуть відкидати, мене будуть не любити, а я постійно буду робити ще більше вкладати цей стосунок, тільки щоб цю любов заслужити. Співзалежність характеризується дуже сильною емоційною, соціальною і навіть фізичною залежністю від іншої людини. Це повна центрованість на її житті, яка призводить до порушення адаптації. Тобто я без іншого не можу в житті адаптуватися, не можу собі знайти місце, не можу собі порадити самим собою.
Це таке нескінченне і невгамовне прагнення бути з іншим. Це контроль над його життям, злиття і пожертвування власним «я». Людина, яка знаходиться в співзалежних стосунках, взагалі не має своїх інтересів, своїх хобі, свого життя. Це завжди про все для іншого. Я на кінці списку. Я спочатку для сім'ї, для дітей, для батьків, для чоловіка і потім вже для себе. У співзалежної особистості дуже розмиті кордони власного «я». Вона себе не знає. Людина не знає, як з нею можна, як з нею не можна, що їй подобається, що їй не подобається. І співзалежні особистості не розуміють так насправді своїх потреб, які вони закривають через іншого. Межі між моїм «я» і «я» мого партнера, вони настільки розмиті, що ми стаємо одним цілим. Ми зливаємося в такий же самий симбіотичний стосунок, як це було між мамою і дитиною. Так? І співзалежна людина, вона повністю стає поглинута життям іншої, ну, цієї іншої людини, який стає для неї значимим дорослим. І вона, безумовно, дуже сильно боїться втратити цю людину, тому що це би для неї означало таку собі символічну смерть. Співзалежні стосунки, вони характеризуються високою емоційністю переживань. Та? Ми дуже сильно любимо або дуже сильно ненавидимо. Це постійна потреба бути в контакті з іншою людиною. Це дзвінки по 10 разів на день, це постійно якісь смски, це контролювання, чи він вдома, це прочитування повідомлень, слідкування, це постійне бажання бути поруч 24/7, неможливість перебувати на самоті, неможливість витримувати свою власну самотність, постійна фонова тривога, страх або роздратування. Тому що окрім постійної любові, там є ще і друге почуття роздратування, коли партнер віддаляється, коли він не хоче бути зі мною, я зіштовхуюся зі злостю на нього. Співзалежні люди зазвичай мають низьку самооцінку і впевненість у собі. Ревнощі, безпідставні образи, висока вразливість і потреба в інтенсивній близькості. Там, якщо ми не в інтенсивній близькості, якщо ми не обіймаємося за 24/7, то це вже не любов. Ми вже віддаляємось, все, ми вже більше не разом. Бажання бути завжди на першому місці у людини. Бажання, щоб партнер задовільняв усі потреби. Так? Ми, співзалежні особистості, вибирають партнера в надії, що він буде задовільняти їх потреби в любові, в спілкуванні, в підтримці, в забезпеченні фінансово, щоб він їх надихав, щоб він їх любив, щоб він їх підтримував. Але коли ми ставимо все на одну людину, так як ми в казино ставимо все на одну цифру, є дуже великий ризик, що ми програємо все. І тому це викликає так багато стресу. Ці люди, співзалежні особистості, вони часто вживають «ми» замість «я», «ми підемо», «ми поїдемо», «ми будемо робити ремонт». Дуже часто вони теж не можуть сказати про свої почуття від «я», та «мені би було добре», якби ти проводив зі мною більше часу, вони кажуть «нам би треба було проводити більше часу». Нам. Та. І співзалежні особистості дуже часто ігнорують власні потреби на користь партнера. Вони поступаються і догоджають, постійно прогинаються, показують свою зручність, неконфліктність, хорошість, намагаються приховати свої тіньові сторони, не входять в конфлікти, не входять в конфронтацію, не показують свою агресію напряму. Занадто сильно догоджають своєму партнеру і роблять все, тільки щоб ця друга людина залишилася зі мною. Співзалежним людям стосунок насправді не приносить задоволення, тому що їм постійно приходиться дуже багато вкалувати і вкладуватися в цей стосунок, щоб він
тримався. Ну і та любов, яку вони намагаються отримати від партнера, насправді неможлива, тому що в тій мірі, в якій вони хочуть це отримати, це просто неможливо, неможливо забезпечити, неможливо просто задовільнити. О, це класне слово. У співзалежної особистості ядром цього, власне, цієї поведінки є внутрішня вразливість. Я так боюся бути покинутим, я так боюся бути неприйнятим, що я зроблю все для того, щоб ти мене не кинув. Але коли ми розуміємо, що коли ми намагаємося наші потреби задовольнити через іншу людину, у нас завжди є ризик того, що ця людина цього не зробить з різних причин. Але людина може піти, людина може померти, людина може нас розлюбити, людина може нам зрадити. І так як і з контрзалежністю, головний момент полягає в тому, щоб ми вчилися задовільняти свої потреби через себе самого. І це те, про що ми будемо говорити в кінці цих відео, цього міні мого проекту про відносини. Так часто формується, це теж важливий момент. Не тільки коли в сім'ї було насилля, або наші батьки були на нас нечуйними, і нам потрібно було постійно заслуговувати їх любов, але і тоді, коли батьки були гіперопікуючими. Найчастіше все-таки у відповідь на гіперопіку утворюється контрзалежність, але буває і так, що наші батьки інвалідизують дітей, роблять їх неповносправними. І такими, які не відчувають власних потреб, бажань і цінностей. Так? Коли я все зроблю сама, не чіпай, бо в тебе не вийде, я ж тобі казала, треба слухатися маму, мама краще знає, я тут головна, ти тут ніхто. Поки я за тебе відповідаю, ти будеш робити те, що я сказала. І на базі таких меседжів у нас формується теж викривлені уявлення про себе як про людину, яка нічого не вміє, яка нічого не може і яка завідомо не справиться. І це теж формує в нас дуже велику невпевненість в собі, яка формує в нас дуже багато страху до світу. Для нас світ здається таким величезним, а ми такими маленькими, нездатними на нього впливати, нездатними робити якийсь вибір, нездатними якось з цим світом взаємодіяти, нездатними будувати своє життя. І для нас, для співзалежних особистостей, будь-які стосунки будуть просто якоюсь манною небесною. Таке враження, що нас вибрали. Вибрали, і це просто випадковість, неймовірне щастя. І що це взагалі може більше ніколи не повторитися, і мені треба за ці стосунки триматися, бо невідомо, як там далі буде. Та? І немає розуміння, що я цінний. Цінність і впевненість собі, взагалі розуміння себе, якою я особистістю є однією з таких найбільш вагомих важелів впливу на те, щоб ми з цієї співзалежності виходили. Коли я розумію, що я цінна сама по собі, що в мене є то цінне, за що люди зі мною готові бути і готові лишатися. А поки я цього не усвідомлюю, я буду дякувати кожному партнеру, який мене вибрав, тому що це просто випадковість і якийсь збіг обставин. Так співзалежним людям часто здається. Тут напевно, найважливішим моментом, якщо ви розумієте, що це про вас, є якби можливість і признатися собі в цьому, що да, це так. Та, це моя історія. Я дійсно дуже багато в стосунку роблю зі страху бути покинутим, зі страху бути неприйнятим. І зрозуміти, що тут не йдеться мова про партнера. Ми часто можемо не бачити людину, нашого партнера як особистість. Ми бачимо як таку функцію, яка виконує певні потрібні для нас послуги,
та вона виконує певні потрібні нам ритуали. Вона забезпечує якісь певні наші потреби. І ми любимо людину не тому, що вона така класна людина, а за то відношення до нас. І виходом з цієї співзалежності є, перш за все, відбудова власної самоцінності, власного «я», а по-друге, можливість розгладіти в іншій людині іншу людину зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, зі своїми кордонами, зі своєю автономністю, зі своєю незалежністю, для того, щоб ми могли бути в справжньому стосунку, ми маємо створити щось третє. Та? Це один плюс один дорівнює три, а не коли ми з половинок робимо одне ціле. Що це ще не любов. От така історія про співзалежність. Я сподіваюся, що ви щось взяли для себе. Можливо, є якісь певні характеристики, які вам відгукуються. Можливо, це не все. Але співзалежність дуже часто перегукується з залежністю від речовин. Співзалежністю від іншого в парі. Та, можливо, мама, яка залежна від тата. Це теж про співзалежність в родині. Ми дуже часто цю модель поведінки переносимо в сім'ю, або ми хочемо, щоб наші діти були залежні від нас. Тому що це теж якби нам задовільняє певні наші внутрішні потреби. В наступному відео ми з вами поговоримо про контрзалежність як іншополярність дисфункційних стосунків, а потім поговоримо про те, що таке нормальний стосунок і що таке адекватна оцінка себе, любов до себе і нормальні стосунки з самим собою. А я вдячна вам за те, що ви сьогодні були зі мною, і побачимося в наступних відео.